Наразі нами зафіксовано понад 60 інцидентів, що стосується виборчого процесу. Більшість з них пов'язана з невідповідною кількістю кабінок для голосування, великих або переносних скриньок для голосування в межах області. Також були близько 15 дільниць, а там близько 30, ну і більше випадків, тому що на деяких дільницях це досить масовий був процес голосування без документів, коли виборці просто приходять і комісія видає, тому що вона всіх знає, це якби всі свої в цьому селі живуть. А стосовно фотографування бюлетенів з боку голови ОДА, на тому фото, яке оприлюднено в мережі, нижня частина бюлетеня, вона є розмитою або затертою відповідним фільтром, але під час здійснення фото виборці або інші громадянини, які були на ДВК в цей момент з боку, ззаду, біля фотографа, могли бачити результати волевиявлення. І потім фотограф зробив фото, він теж бачив на фото результати волевиявлення. Тому це можна розцінювати як порушення таємниці голосування. І далі вже поліція мала б це розслідувати. І ми сьогодні, я планую звертатися з відповідною заявою до поліції. Забороняється демонструвати результати голосування, правильно? А на моєму бюлетені, який в тих буті, результатів голосування не видно. Тому я не можу зрозуміти, що я порушив, це по-перше. Якщо звинувачують, нехай подадуть мене до суду і докажуть мою вину. Я ж не проти відповідати за це по закону, якщо я щось порушив. Є у нас також розпочате вже кримінальне провадження за повідомленням про підкуп виборців. Поки що попередня правова кваліфікація, стаття 160. Підкуп виборців Кримінального кодексу України, проводяться необхідні слідчі дії, опитуються як заявники, так і особи, які можуть щось посвідчити про цю подію. Але оскільки там вагомий обсяг роботи, то поки що це все, що ми можемо повідомити.